Всім доброго дня! Ви на каналі Уроки ТВ. І з вами репетитор Марина. Зараз ми з вами вирішимо завдання із підручника «Математика. Перший клас. Скворцова». Завдання під номером 1 в темі «Працюємо з групою об'єктів». Об'єднуємо та вилучаємо. Давай відкриємо підручник і прочитаємо завдання. Попрацюй із геометричними фігурами. І дані нам ось такі геометричні фігури. Давай їх поближче розглянемо. Так, якщо у тебе є ці фігури, виклади їх разом зі мною. Давай подивимось, що нас тут показано. Чим відрізняються ці фігури від цих? Звичайно, перші дві вони великі, а три інших вони маленькі. Так ось, один, два, дві великих, один, два, три. І так, дві великих і три маленьких. Скільки всього? Ну, у нас написано, що 5. Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Дійсно, 5. Як ми знайшли, що всього фігур у нас 5? Ми об'єднали усі наші об'єкти. І маленькі, і великі. Так, наші геометричні фігури. Ми їх об'єднали. 2. І 3. Вийшло 5. Гадаю, що зрозуміло, так? Давай подивимось далі. Викладемо такі ось квадратики і порахуємо, скільки всього квадратиків. 1, 2, 3, 4, 5. Всього викладаємо 5 квадратиків. 5. А тепер беремо один і відділяємо від них. 5 без одиниці залишається скільки? 4. Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4. Було 5, 1 вилучили. Так? Тут об'єднали, а тут вилучили 1. І залишилось 4. І так, нагадую, що ми вивчаємо поняття об'єднали, так? Об'єднати, вилучити. Об'єднати, давай разом повторимо, вилучити. На цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось наше відео, постав лайк та обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.